Всіх вітаю на своєму каналі. В попередніх відео були питання з приводу мошок і кролів. Буду на них відповідати сьогодні. Поїхали. Так, по-перше, хочу сказати про мошок. Так, їх дійсно дуже-дуже, аж занадто дуже багато. Жити не дають, на город ходити не дають, щось робити на городі також не дають. Просто на одному місці постояти навіть немає ось змоги. Вони повністю все-все-все перекусують. Або стоять потрібно на відкритій ділянці, там, де дме вітер, і воно хоч трохи здуває. З приводу кролів, як вони переносять цю машкарню, пішли покажу. Загалом ось тут, бачите, мошки літають, їх багато. Кролів вони начебто не кусають. Не кусають чому? Бо бачите, в них таких оголених ділянок на тулубі майже немає. Тобто там десь вушка, десь там трішки, можливо, очі, але такої напади, як у бройлерах, у кролів немає. Але є інше. У кролів дуже багато зараз комарів. Ось комарі їх дійсно кусають. І їм навіть не важливо те, що в них є ось такий пух, в них така шубка гарна. Вони все одно їх кусають. Ось, ось, ідись так. Ось якраз літає комар біля кролиці, він її кусає. Добре, що мошки на них так не нападають, і це дуже гарно. Так, за малечу таке саме питання. Мошки їх також не їдять. Більше всього це по комарям, можна так сказати. Ну, не спостерігала я того, щоб їх там мошки кусали. Ось я стою там, да, мене ось кусають, чіпають. Їх насправді ні. Так, тут в нас сидять мамочки. Сьогодні в нас 24 травня. І в нас ось є мамочки, які будуть ось післязавтра. В них термін є окролу. Бачите, будемо вже готуватися до окролів, тому що ось матусі такі, хочу показати, такі ось гарнюня. Давай тобі комаря обведу. Моя ти хороша. За ушки кусають їх, он дивися, ось іди сюди, покажу. Комарі ось літають. І вони ось кусають. Кусають мою крошку, да. Кусають. Кусають мою дівочку. Це щось подряпана якась. Чекай. Ну, а так наче. А! Вже й комар до мене добрався. Ось бачите, роями вони тут літають. І тримай. Ну і відповідно, що також неприємна така штука, але від міксоматоза вони в нас провакциновані, начебто якби хвилюватися немає про що, але будемо сподіватися, що все буде добре. Нарешті відцвіте бузок, який спричиняє цих взагалі мошок, як мені сказали. Пройде дощ, і вже не так, можливо, їх буде. Так, малеча вже ось така в нас попідростала гарнюня. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 15, 19, 24 штучки в оцих штучках сидять. 24 штучки в цих штучках сидять. Нормально. Так, вони в нас підростають, готуються до осені.
До осені. Так, наступне відео обов'язково покажу, які в нас окрули вже будуть при, ну, такій, можна сказати, жарі. Будуть вони і пізніше, але вже на сам такий. Дивися, вона сіна хоче. Але на сам вже такий пік жари, спеки, ми вже їх злучати не будемо. Будуть вони в нас просто відпочивати, набиратися сил на осінь, на зиму, щоб можна було більше приводити малят. Так, тут в нас то також ці ось малючки, вон також тут літають собаки бішані. Вже вон такі з коров'яними такими пузами. Видно, що вони їдять оці хльопочок маленьких. Ти такий хороший. Ой, да ладно, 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 біжи. Все, я вже подряпана. Не буду я вас більше на руки брати. Я вас просто отак буду зямкати. Зямкати буду. Так. Далі в нас є також ось тут малеча. Ось малеча. Хорошие мальчики, девочки. Ну і тут ось підростиші такі. Один чорненький залишився. Я навіть не знаю, то хлопчик чи дівчинка. А ну йди сюди. Зараз ми тебе перевіримо. Дівчинка. Це дівчинка. Ні, це хлопець. Я вже вивчила того, що ось, коли хлопця дивиться, у нього такий ось специфічний запах неприємний. Ось як, знаєте, як кози там підходять, коза смердякає по-своєму, а козел по-своєму. Ну, так само і в королів. Я скільки років, мабуть, років 2, не могла взагалі зрозуміти, де дівчата, а де хлопці. Десь коршуни літають, і в нас півник хвилюється. Так, сидять дівчатка. Також вони в нас тут бігають, оці сайгаки. Так, закриваємо. Пішли, покажу, що в нас тут іще є. Так, нас тут ще це не гніздо, вона не гніздиться, їй ще рано. Так, да, я подивлюсь, 6.05, значить 6.06 в неї будуть дітки. Це моя найм'я улюбленіша капелька. Так? Каплюсик, ти моя хороша крошечка. Тут наче їм трішки краще, бо наче таке затуляє їм таке цю всю спеку. Да? Це теж 6.05, значить 6.06 буде кроленята. Ну і залишилися в нас ще у сараї дві дівчинки, також вони злучені. Так, з приводу того, що вони ось сидять в сараї, така сама ось біда. Також тут літають і мухи, і комари, і мошки, і все, що не попадя, так? О, поховалися. Тільки відкрила вона туди. Стрип. Так, сидить ось така красунька. Вона гарнюня. Я скажу, що по мошкам, ну, взагалі, скільки ось живу, скільки там полюбляю там спостерігати за курами, там бройлерами. Ну і ще одна. Ніколи такого не бачила. Я б ніколи, мабуть, і не повірила, що мошки можуть закусати там бройлера до смерті, так як у нас, так? З приводу питання на те, що, прикладу, чи кусають мошки наших курей, так? Ось курей ті, що молоденькі, їх не кусають. Тобто немає жодних там питань, проблем і так далі.
А ось курки там, де є з оголеними частинами, там можуть півні по виску бувають або лапами там нагребти, так? То звісно, так, вони також накусані. Особливо є одна курка, в неї дуже обкусана на голові. Ну, тобто, такої аж занадто великої проблеми немає з курми, такої, як було з бройлерами. Ну і як бачите самі у кролів так само ж такої ось проблеми, слава Богу, немає. Правда, дівчатка? Ну да, неприємна така штука. Кусають їх комари, але ж це не критично. Це буває кожного року, так. Ой, ти прямо пісюхалась. Вон, дивися, на носі сидить кровопийця. Іди сюди, я хоч задавлю, задавила. Я вам на одного менше зробила. Бачиш? На одного менше зробила. Нічого ти боїшся. Якщо отак. Ну що, сподіваюсь, я ваші відповіді задовольнила. Ой, відірвала. Зробиш, так? Так, на цьому все. Всім бажаю гарного настрою, теплих днів. Всім па-па!